з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 34-та доба героїчної боротьби українського народу проти російських окупантів. Ворог продовжує підступно знищувати ракетними ударами цивільну інфраструктуру та житлові райони українських міст. Але Збройні сили успішно стримують ворога по всіх напрямках. Про головне на цю годину дивіться далі у випуску. Ніч на Дніпропетровщині була більш-менш спокійною, пролунало лише кілька сирен. Проте ранок 29 березня видався тривожним для деяких територій області. Російські окупанти нанесли кілька ракетних ударів. Під обстріл потрапили Павлоград, Новомосковський та Нікопольський райони. Є пошкодження інфраструктури, зокрема, поцілили у віадук. Також понівечена сільгосптехніка в одному з фермерських господарств. На щастя, загиблих серед цивільного населення немає. Порушена транспортна інфраструктура в районі шляхопроводу і одна людина поранена. Якраз машина в той момент оказалась в епіцентрі вибухів. Водій знаходився в легковій автомобілі один, йому надана допомога і доставлені медичні заклади. Стосовно Новомосковського району, ворожі ракети влучили в фермерське господарство, зруйнована будівля, пошкоджено техніку, а також постраждала одна особа. На жаль, біля Нікополя відбувся ракетний обстріл. На території міста спокійно, по дорогам біля Нікополя і в Нікопольському районі російських військ немає. Збитки через війну реєструватимуть онлайн у застосунку «Дія». Про це повідомив український прем'єр Денис Шмигаль. Послуга стане доступна вже найближчими тижнями. Кожен українець, чию домівку зруйнували окупанти, зможе зафіксувати у сервісі пошкоджене майно. Зазначимо, армія-агресора з моменту повномасштабного вторгнення знищила 4,5 тисячі житлових будинків, 400 шкіл і дитсадків, 150 лікарень та чимало промислових виробництв. Загальна сума втрат України, за словами міністерки економіки, наразі понад 500 мільярдів доларів. Однак після нашої перемоги ми все відбудуємо. Кожен дім, квартиру і кожну вулицю. Сирени онлайн. В Україні створили 3 мапи для відстеження повітряних тривог в режимі реального часу. На них можна зручно переглядати статус сирен по всіх областях одночасно. Інтерактивні карти автоматично оновлюються з інтервалом 15-20 секунд. Території, де лунає тривога та є небезпека авіаударів, підсвічуються помаранчевим або рожевим кольорами. Дані про повітряну тривогу сервіси підтягують з української державної системи попередження та офіційного телеграм-каналу «Повітряна тривога». Розробники закликають: не випробовуйте долю і завжди реагуйте на сигнал повітряної небезпеки. У Дніпрі сирени також лунають, але ситуація більш спокійна, аніж на інших територіях області. Із залізничного вокзалу продовжується евакуація, але людей, які бажають виїхати, знову поменшало. В останні дні це приблизно 2 тисячі українців щодня, повідомив на брифінгу міський голова Дніпра Борис Філатов. Підприємства критичної інфраструктури безперебійно працюють. Водоканал має всі необхідні реагенти. На дорогах міста триває ямковий ремонт. Транспорт працює, проте є певні проблеми з кадрами. Багато водіїв змінили свої звичні громадські маршрути на евакуаційні і вивозять людей з гарячих точок. Крім того, чимало кермувальників, попри бронь, пішли захищати країну в лавах Збройних сил. Звісно, ми не можемо зупинити людей в цьому пориві, тим більше, що мотивація у водителів громадського транспорту проста, тобто тих, хто служив в армії, особливо по спеціальностям, зв'язаним з танковими войсками, то есть это специалисты, которые будут нужны на фронте, и, соответственно, когда люди приходят, говорят: извините, но хоть на нас есть и бронь, и мы являемся сотрудниками критической инфраструктуры, не подлежим призыву, но мы все равно хотим идти в вооруженные силы. Мы не можем людей остановить. Всі дороги Дніпропетровщини проїзні. Перевізники відновлюють міжобласні маршрути, розширюється також сполучення між містами та громадами регіону. Про це повідомило в обласному департаменті транспорту. Наразі працюють вже 23 автостанції, а щодня на маршрутах курсують майже 1,5 сотні машин. Актуальний розклад руху можна дізнатися за телефонами автостанцій, які розмістять на сайті облдержадміністрації. Щодо ситуації у Дніпрі, то через перенесення комендантської години змінився графік роботи громадського
транспорту, повідомили у профільному департаменті міської ради. Від 29 березня маршрутки, електротранспорт та Дніпровська підземка працюватимуть до 19-ї. Крім того, через зростання пасажиропотоку автопідприємства збільшили кількість автобусів на маршрутах. З початку цього тижня на автобусні маршрути додатково вийшло 40 одиниць транспорту. Загалом на даний час містом курсує понад 500 автобусів. Початок роботи транспорту вранці залишається без змін. Це близько 6:30-7 години, в залежності від напрямку. Готова нести службу. У Дніпрі реанімували бойову розвідувальну машину. За місяць копіткої роботи автомобіль майже повністю перебрали. Полагодили ходову, замінили гуму, пофарбували та встановили додаткову броню. Тепер за планом протестити бойову машину на полігоні. Перевтілення старої техніки бачила Анастасія Вільхова. Ось такий вигляд у трансформації мала бойова розвідувательна дозорна машина. Вона 1974 року випуску. До рук Сергія потрапила ще в 2007-му. Тоді він купував її як колекційну. Катався на байк-шоу, катався на соревновань 4х4, по Крещатику на ній катався, на Іпетрі подимався, чесно. Вот. В 2014 году я ее поставил на блокпосту на Криворожском, когда началась на Востоке у нас война. Вот. Он стоял там, пока там не утихло, пока уже надо было переходить к мирной жизни. Та 24 лютого російські освободітелі почали бомбити Україну. І стало зрозуміло, БРДМ все ж таки стане у пригоді. Ремонтували бойову машину місяць. Із демілітаризованої автівки вона знову перетворилася на бойову і може виконувати військові задачі. Тут где-то получается броня около 11 мм, ну лобовая. Боковая где-то 5, и там тройка где-то около 8, наверное. Мы надеемся, хотя бы автомат Калашникова должен был выдержать, но надо поехать на полигон и проверить. Та броня – то не все, над чим довелося працювати. Аби розвідувательна машина була придатна до служби, знадобилася ціла команда майстрів. Был корпус, был двигатель, ну, практически в нормальном, ну, вернее, в комплекте. Вот. Пришлось восстанавливать двигатель, ходовую часть, корпус, варить бронекапсулу. Наразі машина готова боронити Дніпро. Бойові мурахи – так себе прозвали хлопці, які лагодили автівку, вступили до муніципальної варти. У планах на оновленій техніці допомагати військовим. Хотели бы сами какое-то участие принимать, но вот сейчас ищем себе применение. Вот. Может, будем оказывать помощь на ньому. На реставрацію техніки витратили приблизно 100 тисяч гривень. Завдяки злагодженій роботі бойова розвідувательна дозорна машина має хімзахист та здатна йти по воді 10 км на годину. Все буде Україна. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Розселили понад 500 людей. Власники кав'ярні «Цікава кава» у Дніпрі прихистили у себе та рідних людей, які вимушено втекли з регіонів, де тривають активні бойові дії. До війни власники кафе Дмитро і Тетяна займались волонтерством. Збирали кошти для онкохворих дітей, проводили екоакції та висаджували дерева у парку Гагаріна. Від 24 лютого організовують спальні місця та місця для перепочинку переселенців. Задіяли для цього квартири родичів, знайомих та навіть клієнтів. А саму кав'ярню частково перетворили на їдальню. Нам приносять готову їжу, і продукти приносять. У нас є люди, які готують їжу. Ми прямо тут, в нашій кав'ярні, і кормили людей, годували людей. І далі відвозили їх до будинків. Зараз всі, хто приїжджають, тобто вже в середньому 5-7 днів знаходяться. Ну, хтось більше, хтось вже третю неділю знаходиться. В перші дні, взагалі, коли почалось дуже сильне бомбування Харкова, то було тільки на ніч. І десь на протязі тижня на ніч приїжджали і уїжджали. Вони під обстрілами втекли з блокадного Маріуполя і знайшли порятунок у Дніпрі. Зараз ми розповімо історію про родину, яка втратила домівку, але не віру та сили. Тепер ці люди допомагають іншим переселенцям, а в перервах між волонтерством мріють повернутися додому та відбудувати те, що знищили російські окупанти. Про допомогу своїм – далі в сюжеті.
Місяць тому їхнє життя перетворилося на пекло. Бомбардування й обстріли, нестача їжі та води, відсутність опалення та світла. Про таке не життя, а існування, розказує пані Ельміра. Їй разом із родиною вдалося втекти з окупованого Маріуполя до Дніпра. В дім було попадання. Дом ми покинули в початку марта, тому що не було ні окон, ні газу, ні світла, ні зв'язку. Мені муж просто побоявся оставляти дому одну. Ну так от і виїхали, жили на роботі майже 2 тижні. А потім, коли вже і робота, собственно говоря, почала розпадатися тоді, було прийнято рішення, що ми виїжджаємо. Що, ну, хоч як-то, ну, треба намагатися спастись. У Дніпрі родині Ельміри надали прихисток волонтери, теж переселенці з Маріуполя. Їхні історії схожі. З першими російськими пострілами сім'ї знайшли порятунок у Дніпрі, а тепер допомагають таким, як і вони. Ну, помогаем, чем сможем. Приезжают знакомые с Мариуполя сейчас, когда могут выехать. Мы им ищем жилье, какие-то продукты, средства на жилье. Ребята приехали тоже недавно с Мариуполя, сказали, им нужны продукты, там, средства гигиены. Мы закупаем, лекарства просят какие-то там. Поэтому чем можем, тем помогаем. Окрім продуктів та медикаментів, волонтери допомагають і житлом. До доброї справи долучилися і ріелтори. Разом підбирають тимчасову оселю для кожного, хто цього потребує. Люди дают абсолютно без проблем, понимают всю ситуацию, которая... Без оплаты. Чтобы хотя бы элементарно принять душ, отдохнуть, поспать спокойно. Это на какой-то определенный период, чтобы переждать или что-то найти более подходящее. Возможно, на длительный период, чтобы снять. Ось такі величезні пакунки чи не щодня курсують до переселенців. За логістику відповідальний батько Анни, пан В'ячеслав. Моя основна роль – це допомогти дітям поїхати. Закупить продукты питания для детей и взрослых, которые приехали сюда с Мариуполя. На данный момент сделали 2 ходки, но еще занимаемся. У нас приезжают знакомые, близкие, которые по возможности сюда пересекают. Мы стараемся організувати їм першу зустрічу. Фінансово родині волонтерів допомагають і друзі за кордону – з Італії, Японії та інших країн. Тому, об'єднавши зусилля, можна не лише допомогти нужденним, а й побороти ворога. Віримо в перемогу, сподіваємося, вважаємо днім, говоримо, от ще трохи і перемогу. І зробимо те, що ще не зробили. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Співдія Хаб. У Дніпрі розгорнули ще одну платформу підтримки людей, які постраждали через війну. Мета Співдія Хабу – об'єднати волонтерські та державні ініціативи. Отримати гуманітарну допомогу можуть як переселенці, так і люди з міст та областей, в яких зараз крутне фінансове становище. Для цього треба або особисто завітати до Хабу, або подати електронну заяву на сайті spivdia.org.ua. Волонтери щодня обробляють за 200 запитів. Кажуть, зараз серед нагальних потреб – постіль, розкладні ліжка, продукти харчування, предмети гігієни та одяг. Тут рук не вистачає з тим, що нас один приблизно 30-35 осіб працює як волонтери, але цього недостатньо. Вже, тобто ми трошки розширяємось, і Дніпро на даний момент з цих центрів Співдія Хаб, він є найбільшим та найбільш активнішим, і ми обробили вже більшу частину заявок, ніж інше якесь місто. Знайди рідних. В Україні запустили чат-бот у Telegram для пошуку зниклих під час війни. Щоб розшукати рідних, друзів або знайомих, користувачам потрібно зайти до чат-боту «Знайди рідних» в месенджер та надіслати необхідну для пошуку інформацію. Зокрема, треба обов'язково вказати свої прізвище та ім'я, дату народження, місце проживання або перебування на даний час, контактний телефон. А також особисті дані зниклого – телефон, інформацію про те, коли та де розшукуваний востаннє виходив на зв'язок. Реєстрація у чат-боті дозволить віднайти українців, які евакуювались до інших міст України або за кордон. Ще один чат-бот, який розробили в Україні – дитина не сама. Мета, аби малеча не залишилась сам на сам у важкий час. До сервісу можуть звертатися усі, хто готовий прихистити маленьких українців, які зосталися без батьків. Достатньо оформити онлайн-заявку, вказати регіон, персональні дані та контакти. Щойно з'явиться самотня дитина, на зв'язок вийдуть представники служби у справах дітей. Нагадаємо, на час воєнного стану в Україні спростили процедуру влаштування дітей у прийомні родини або дитячі будинки сімейного типу. Крім того, малечу можуть взяти під опіку родичі або друзі родини. Для цього потрібно написати заяву, надати копію паспорта і документи, що підтверджують родинні зв'язки з дитиною. Також потрібні довідки від нарколога, психіатра та заява про відсутність судимості. Було внесено зміни
у положення про дитячий будинок сімейного типу, а також внесені зміни у положення про прийомну сім'ю, які тепер дозволили тимчасово влаштовувати таких дітей у рамках граничної кількості дітей. У прийомні сім'ї до 4 дітей загальною кількістю, у дитячі будинки сімейного типу до 10 дітей. А у Дніпрі запустили чат-бот з вакансіями. Знайти роботу можна у 2 кліки. Насамперед, телеграм-канал орієнтований на людей, які вимушено покинули свої домівки через війну. У боті можна переглянути пропозиції, залишити заявку на працевлаштування, отримати консультацію працівників інспекції з питань праці. Представлені вакансії як на постійно, так і тимчасові роботи. Від початку російської агресії на платформі залишили 600 заявок на працевлаштування, в основному від переселенців. Водночас роботодавці Дніпра надали 400 вакансій. Шукайте бот у Telegram за назвою, яку бачите на екрані. Оглядати вакансії, які розміщені, там зазначається відразу HR, кадровики зазначених підприємств, які шукають собі працівника. І людина може особисто зв'язуватись за номером телефону, дзвонити, дізнаватися про умови праці. Більше всіх цікавлять заробітна плата і умови праці. Чинок гідний поваги. Міський голова Новомосковська зустрівся з підлітками, які не пройшли повсиньо-жовтого стягу, який вирвав з держака сильний вітер. Сергій Резнік назвав молодь юними героями та вручив їм подяку за небайдужість та громадянську позицію. Нагадаємо, цими вихідними компанія підлітків побачила на землі український прапор і швидко створила акробатичну піраміду, аби повернути його на місце. Давай! Є! З війною і справжній бум на патріотичні татуювання. Хвиля національно свідомого настрою, що накрила Україну, переросла у творчий процес. Нині українці обирають ескізи прапору та гербу, предметів або фраз, що вже стали символами цієї війни – боротьби українців за свободу. Про тату-тренди у Дніпрі дивіться далі. Татуювання – це спогадки, і для мене це спогадка цих важких часів для нашої країни. Це Денис. Перше татуювання зробив ще у 18. З тих пір так підсів на тату, що тепер їх на ньому вже з півсотні. Сьогодні він набиває зображення Бандера смузі для орків. Обирати ескіз було неважко, ділиться хлопець. Головне – передати свій настрій у воєнний час. Я взагалі полюбляю таку тематику спротиву. У мене є вже декілька схожих тату, тому саме Бандера смузі буде сьогодні. Я з України. Такий напис зататуювала на собі Тетяна. І хоча в її жилах живе болгарська кров та душа – українська. Аби поєднати історичне коріння та любов до неньки, б'є легендарну фразу. На додаток – таємний шифр. Три цяточки, що зображені на квітці – кольорів болгарського прапору. Це знають тільки я. Да? Ну, якщо ви просто побачите ці кружочки – білий, зелений і червоний, ви не подумайте, да, що, ну, що це означає. Так? Схоже, сплеск бити на собі проукраїнське був у 2014-му. Та з тих пір патріотичне не виходило з трендів, каже майстриня Юлія. Завжди українські дівчата хотіли себе якось прикрасити чи віршами Ліни Костенко, Василя Стуса, чи взагалі звичайними квітковими якимось мотивами. Були навіть попити на вишиванки, але зараз це прям бум. Серед фаворитів – герби та сімейний символізм. Зараз, ну, процентів 80, а то і всі 90 того, що я б'ю, це щось зв'язане з Україною або щось зв'язане з сім'єю. То, що близько серцю. Це те, що написано від руки там, мамою, бабушкою, братом. Це дуже мило, особливо, якщо браті або діти якісь дуже маленькі, ти просиш їх нарисувати сердечко. Воно навіть на сердечко не схоже, але це дуже класно. У тату-салоні кажуть, намагаються тримати тил економіки, тому і працюють. Частину грошей перераховують на потреби ЗСУ. Та найкраще, що можуть зробити – підняти дух українців за допомогою мистецтва. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».
Обробляють рослини, обрізають дерева, очищують газони. Парки Дніпра готують до весняно-літнього сезону. Роботи в комунальників вистачає, зазначив директор комунального підприємства Олексій Тесля. Каже, тільки не дозволила погода, вони почали прибирати після зими сухе листя і дрібне сміття. А ще впорядковують пішохідні доріжки, відновлюють дитячі майданчики, демонтують лави і урни, аби провести їхню реконструкцію. Піклуються й про рослини. Зокрема, зараз у парку Пасержевського їх обробляють спеціальною сумішю від шкідників. 590 яловця, які були висаджені по проєкту міського голови Дніпро Квітучий, дуже добре перезимували і на сьогоднішній день вони будуть радувати наших містян. Зараз ми будемо проводити роботи щодо оприскування даних хвойників. Це проводиться не тільки тут, а по всім паркам Дніпра, для того, щоб захистити їх від комах. Також проводиться робота з газоном, ми його вигрібаємо після зими, після чого будуть внесені мінеральні добрива, коли ми підключимо полив, це приблизно десь у квітні місяці. Інформація на сам кінець. Час комендантської години на Дніпропетровщині змінився. Тепер вона починатиметься о 21 і триватиме до 6 ще впродовж місяця. Я з вами прощаюся, бажаю не втрачати віри у власні сили та в рідну країну, адже ми вже на день ближче до перемоги. До зустрічі у наступному випуску новин. Все буде Україна!